Щороку навесні ціни на продукти харчування зростають. За словами економічних експертів, з початку 2023 року в Україні ціни на деякі продукти вже підвищилися. За січень-лютий подорожчання в середньому становить 9,8%. Така ж тенденція, за прогнозами фахівців, чекає на нас і в березні-квітні. За даними Державної служби статистики, за січень суттєво подорожчали овочі на 6,4%, фрукти на 4,4%, яйця та молоко на 2%. У березні продовжать дорожчати овочі. Якщо, наприклад, буряк зараз коштує 10-12 гривень за кілограм, то з березня і до літа ціни на нього зростуть до 15-17 гривень. Житло, вода, електроенергія, газ та інші види палива подорожчали на 0,1%. Ціни на алкогольні напої та тютюнові вироби зросли на 0,8%. А ось такі речі, як одяг та взуття, знизилися на 5%. Звичайно, українці витрачають майже половину свого бюджету, а то і більше, на їжу та продукти. Люди намагаються на такому не економити, адже це здоров'я. Хоча деяким і не вистачає грошей купувати їжу за підвищеним цінником. Експерти підняття вартості пояснюють це так. Зростання цін на овочі та фрукти зумовлене підвищенням вартості їх зберігання. Чим довше зберігаються на складах овочі та фрукти, тим більше доводиться витрачати ресурсів і грошей. А підприємці закладають свої витрати у споживчі ціни. Через війну та несприятливі погодні умови восени виник дефіцит на деякі овочі. Наприклад, близько третини цибулі та четверта частина моркви вирощувалися в Херсонській області. А через окупацію та військові дії практично весь урожай у цьому регіоні було втрачено. Зокрема, більшість тепличних господарств України через високі ціни на електроенергію, газ і часті відключення електроенергії припинили свою діяльність. Тому так швидко зростають ціни на помідори та огірки. Але ціни на крупи, борошно та олію залишаються більш-менш стабільними, адже в Україні достатньо запасів зернових культур. Також не має бути росту цін на м'ясо та молочні продукти, адже зараз поголів'я суттєво збільшилось. Ціни на хлібобуличні вироби і макарони в березні знаходитимуться в межах інфляції. Якщо ціни й росли раніше, то не через нестачу зерна, а у зв'язку із проблемами енергозабезпечення. Наразі таких проблем немає, тому можна спрогнозувати, що березень у ціновому плані буде спокійний і прогнозований. Втім, зниження продуктових цін чекати не варто. Але зростання не буде значним. Не знаю, ну на звичайні овочі, фрукти, м'ясо, на алкоголі може, на дуже дорогому. Молочні, хлібобулочні, бакалія. Не знаю, зараз можна на чомусь зекономити. Мабуть, м'ясо, молоко, там все. А на яких продуктах стараєтесь економити? Ну, на солодощах. Ну, все купую. А скажіть, чи намагаєтесь економити на якихось продуктах і на яких саме? Ні. Ну, якось не доводилось. Ну, хочеться сказати цигарки, але ну, не знаю, що на яйця, може, я не знаю. На овочі, на фрукти, побольше зараз пост. Соблюдаємо пост. Масло нам недоступно, м'ясо нам недоступно, риба нам теж, пенсіонерам недоступна. На м'ясо, напевно. А на яких продуктах намагаєтесь економити? Та намагаюся не економити, це здоров'я. Ну, риби мало їм, на фрукти, на овочі, більше всього. Я не економлю. От на продуктах стараюся не економити, бо що це наше здоров'я. На м'ясо, мабуть. М'ясо? Да. А на які продукти от намагаєтесь економити десь? Не можу сказати, в мене дитина, так що я економити не можу на продуктах. Тим паче для нього. А зараз економлю, бо зараз піст. Ой, я тільки покупаю молоко, хліб і колбасу. Иногда сливочное масло. Даже овощи теперь стало редко покупать. Раньше. А тому что грошей нема. Війна в Україні відклала свій значний відбиток на ринок нерухомості. Кількість угод з купівлі-продажу значно знизилася, якщо порівнювати з довоєнним рівнем. За даними МФЮ, вартість квадратного метра протягом року зростала одночасно із собівартістю будівництва або й швидше за неї. Наприклад, у Києві квадратний метр подорожчав на 34% – до 60 400 гривень порівняно із січнем, а у Київській області на 33% – до 31 600 гривень. Найбільше подорожчання в Одесі на 48% до 40 800 гривень. Для порівняння, у Варшаві, куди переїхала значна частина українських переселенців, станом на жовтень 2022-го, ціни на первинному ринку знизилися на 8%. Попри вкрай низький попит, більшість компаній була змушена відновити роботи на будівельних майданчиках, щоб виконати зобов'язання
рішення перед інвесторами. За версією забудовників та ріелторів, житло буде дорожчати, оскільки попит на купівлю квартир вже зростає через руйнування житлового фонду по всій Україні. Тоді як нова пропозиція скорочується. Тож люди все ж таки цікавляться покупкою житла. Але вимоги зараз дуже змінилися. Основна вимога зараз у покупців квартир, щоб житло знаходилося далеко від військової інфраструктури, аеропортів тощо. Також збільшилась кількість запитів на житло за містом. Звичайно, там є вода, пічки, можна опалювати будинок дровами у разі відключення світла. Зокрема, експерти додають, що з початком масових відключень електроенергії по Україні важливим стало ще питання поверху, на якому пропонують покупцям житло. Проблема в ліфтах, які не працюють без світла, не тільки для мешканців квартир, але й для ріелторів, які неохоче ведуть клієнтів на 20-й поверх. А ось перевага серед усіх пропонованих квартир саме у будинків, що мають поруч бомбосховища, станції метро та підземні паркінги. Тож ймовірно, що в 2023 році нерухомість можна буде купити за цінами, які вдвічі нижчі за довоєнні. Але якщо загроза війни збережеться, то значна кількість людей, які мають гроші на купівлю житла, витратять їх на купівлю нерухомості за кордоном. У цьому випадку відновлення ринку нерухомості відбуватиметься досить повільно і довго. Думаю, не всі покупають квартири зараз. Ну, напевно, вигідно, ну, знову ж таки, в деяких містах. Ну, були знайомі, які продали квартиру. Ну, значить, хтось її купив, так що да. Думаю, що вигідно. В кого є гроші, то, можливо, так. Це гарна інвестиція. Це ж залежить від кожного окремо, які обставини. У мене мій будинок, але залишився в Херсоні. А живу тут на зйомній квартирі. Ну, в кого які обставини? Ну, дуже обережно. Ну, я б так. Я б не ризикнула. Воно ж впало, тоді вигідно, але не понятно, що далі буде. Незрозуміло тоді. Ну, напевно, краще не треба, я думаю. Не знаю, чи вигідно, але цінники, в принципі, ж не падають так серйозно. Думаю, що ціна на квартиру впала. І мені кажеться, нет смысла сейчас продавать квартиры. А кто покупает, то тому, конечно, выгоднее покупать. Ну, то життя ж продовжується. Ми ж не будемо вічно війни. Я ж думаю, що у цьому літу вже буде перемога у нас все-таки. Черги на заправках на 2-3 години, талони на пальне, обмеження до 20 літрів, цінники на бензин 60-70 гривень. Ось такі обставини склалися з початком повномасштабного вторгнення. Саме руйнування нафтобази стало головною причиною дефіциту та браку пального. Втім, уряд України та спеціальні служби змогли стабілізувати цю ситуацію. Ба більше, від початку цього року ціни на АЗС стабільно знижуються. Якщо порівняти вартість станом на 2 січня 2023 року та 23 лютого 2023-го, то вона знизилася на 4 гривні для бензину А95 та 4 гривні 47 копійок для дизельного пального. Як пояснюють експерти, українські мережі створили рекордні запаси навіть у порівнянні із довоєнними періодами, а поставки пального не припиняються. Агросектор в Україні є доволі самодостатнім. Потужні агрохолдинги вже мають не тільки власні сховища і бензовози, а й навіть власні танкери, щоб самостійно привозити пальне. Також варто зазначити, що багато посівних площ просто втрачено, ці землі не можна буде обробляти. Відповідно, нам буде потрібно менше пального, ніж раніше. Наразі дефіциту та браку немає. І в прогнозах теж. НБУ прогнозує, що надалі паливо дорожчатиме повільніше, максимум до 20%. З одного боку, ціни стримуватимуть поступове зниження цін на нафту на світових ринках. З іншого, повернення системи оподаткування палива на довоєнний рівень, яке очікується на початку 2023 року, збереже ціни на високому рівні. Це призведе до того, що, наприклад, подорожчують транспортні послуги, що стане однією з причин інфляції. Втім, подорожчання самих послуг стане несуттєвим. Кажу ні, тому що зараз нафта стала дешевше і бензин дешевше. Ні, не змінилось таке ж якісне, як було. А чи подорожчало воно, зважаючи на минулий рік, наприклад? Мені здається, ні, навіть трохи впало в деяких містах. Кажуть, що збільшиться, не знаю. Подивимось. Ну, я думаю, буде збільшуватися. Так. Ну, можливо, трохи підніметься на дизельне пальне, тому що почнеться посівна. А так, я не вважаю, що повинно підніматися, чи є якісь предпосилки для підняття цін на пальне. Тільки на дизельне. Без поняття. Я не слідкую, в мене... Ну, я ось іду в військкомат документи віддавати. Я, в мене машина нема, я не знаю, що там буде з пальним. Обов'язково. Чому? Ну, тому що війна.
і тому, що не для праці в нашій країні ціни тільки ростуть. Була машина, але війна. Трудно передбачити. Дуже багато факторів. Та вони вирівнюються, я думаю, з європейськими, та й все. Думаю, що не повисяться ціни. Мені кажеться, що ні. Ну, если мы зиму, так скажем, вот пережили, в общем-то, и не было особенно холодно, и цены не повышались, то летом, весной, тем более, мне кажется, не повысятся цены. Грудень та січень – найскладніші місяці для гривні. У цей час на курс одночасно тиснуть передноворічне пожвавлення державних видатків, зменшення обсягів агроекспорту та зростання імпорту. Хоча більшість чинників проти гривні, на готівковому ринку вона не лише зберігає свої позиції, а й потроху зміцнюється. Наприкінці року на валютні резерви також тисне уповільнення обсягів аграрного експорту. Згодом у лютому-березні аграрії сприяють зміцненню гривні, продаючи валютну виручку, отриману від продажу врожаю. Однак під час великої війни традиційні фактори впливають на роботу валютного ринку набагато менше. Значення курсу долара в обмінних пунктах навіть дещо знизився. Якщо наприкінці грудня долар коштував від 40 гривень 20 копійок до 40 гривень 80 копійок, то на початку січня його вартість становила на гривню менше. З одного боку, стабілізація готівкового ринку стала результатом адаптації українців до реалій війни. Вони вже не скуповують валюту після кожного обстрілу або чергового загострення на фронті. Наприкінці лютого курс долара обвалився більш ніж на цілу гривню. В обмінниках його купують за 38 гривень 34 копійки, а продають по 39 гривень і 15 копійок. На початку березня в Україні вартість долара не буде сильно підвищуватися чи падати. За прогнозами, курс американської валюти продовжить утримуватися на рівні від 39 гривень 50 копійок до 40 гривень 50 копійок. Стабільність на валютному ринку триватиме і далі. Адже наразі інфляція поступово знизила темпи росту, а бюджет країни більш-менш стабілізувався. Ой, я долар не бачила навіть скільки. Ну, об'єктивно, трохи, напевно, збільшується. Не думаю, що буде зниження цін. Ні. Ні. Зниження цін не буде однозначно. Буде зараз падати. Він вже падає так. Ну, бачу, що він трохи починає падати, а гривня трошки починає устаюватися. Не знаю. Хотілося б, щоб гривня була більш стабільніша, все-таки сильніша. Здається, треба звикати вже, що він там 40 і більше, що не треба вже так звикати жити з таким доларом. Дуже підросте. Чому? А я можу? Так, по логіці віщей. Підросте. Не росте долар там, де стабільно, а в нас не стабільно. Так само, як зараз стабільно він тримається, там 38-40, скажімо так, так і буде. Ну, прогнозують, що долар буде где-то рости все-таки, где-то за 40, вот так вот. Я оптиміст. Я маю надію, що все буде добре, все стабілізується, перемога, і тоді вже можна і про пальне, і про долар.